Це будинок в селі Качанівка Підволочиського району. Тут мешкає родина Світлани Квітінської. Жінка розповідає, що трапилося з її дитиною. Друга година то було. Я прийшла з долини, її дітям давала їсти. Прийшла до хати та їй дала малі манку, кашу. Зварила її, принесла в ліжечко, нагодувала її. Діти кажуть, до дітей своїх ви посидите, бо мені недалеко два кроки дати, щоб чай зробити дитині. Я зробила чай, все як має бути. Вона щось почала закашлюватися. Я подумала, моє щось вона ковтнула. Ну, була чуть-чуть турбіночка малесенька. Я дитину, що взяла до гори, ногами перевернула, беру пальця в рот, запихаю, щоб першу допомогу надати. Вона то вирвала. За словами матері, дівчинці легше не стало, тому вирішили їхати до Підволочиської лікарні. Районний педіатр Богдан Комаренець розповідає, дитину привезли із задишкою. Її шпиталізували в реанімаційне відділення і надали невідкладну допомогу. Ми там провели реанімаційні заходи. Сатурація підвищилася до 94 і вирішили відправити її на третинний рівень обласну дитячу лікарню для дообстеження і постановки точного діагнозу. Поки ми там організаційні питання з машиною вирішували 5 хвилин, я відлучився, мати з дитиною самовільно залишили відділення і зникли в невідомому напрямку. Через годину мати з донькою повернулася до лікарні, каже Богдан Комаренець, але дитину врятувати не змогли. Фактично вже клінічна смерть була. І знову ми помістили реанімаційне відділення, підключили апарат штучної вентиляції легень, але, на жаль, всі наші реанімаційні заходи ні до чого не привели. Вона у нас померла в лікарні. За словами Богдана Комаренця, дитина померла через втрачений час. Мати однорічної Евеліни розповідає, чому покинули лікарню. Поки привели педіатра дитячого, йому все сказали, що то є на ковід. Він прийшов в масці, все повністю. Каже, яка дитина, каже, жива. Взяли аналіз крові. Аналіз, вона взагалі не реагувала вже. Вона просто сіла в мене на руках, не реагувала ні на що. Вже, як бачите, не реагує. Вже щось зробіть, яке штучне дихання, чи на кисень давати. Нічого вони того не давали, абсолютно. Та каже, то давайте чи на Тернопіль йдемо, чи що. Вони ходили, бо каже, треба на ковід здавати тест, бо ми інакше направлення не можемо на Тернопіль дати. Ми що, куди кидатися? Їдемо під Волочиськ. Світлана Квітінська каже, звернулася до поліції, щоб розслідували, чи правильно лікували дитину. Цією справою зайнялася прокуратура. Речниця обласної прокуратури Леся Гурецька каже, кременецький прокурор відкрив два кримінальних провадження через смерть дитини. Одне із них за статтею 115 – нещасний випадок. 14 грудня 2020 року зареєстровано початок розслідування ще й за частиною першої статті 140 Кримінального кодексу України за неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, щоб з'ясувати, чи кваліфіковану допомогу надали дитині лікарі закладу, куди зверталися батьки за допомогою. Експертиза в даному провадженні ще не завершена. В свідоцтві про смерть дитини вказано, що її смерть настала від перекриття дихальних шляхів зерном кукурудзи. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.